Це повний провал. Так описують зруйнований міст мешканці села Гайок, що неподалік Кам'янки-Бузької. Переправа через Західний Буг завалилася на вихідних, а зараз її активно ремонтують. Та щоб збудувати новий міст, потрібно розібрати старий. Ми проводимо демонтаж того прогону, який обвалився. Знімаємо залізобетонні конструкції, знімаємо бар'єрне огородження і будемо забезпечувати тимчасовий перехід. Та облаштування навіть тимчасової переправи не швидка справа, а люди хочуть перейти на інший бік вже. От пані Євгенія про обвалений міст знала, але таки вирішила перевірити удачу. Йшла сюди той одною стороною, а назад йшла другою стороною. І я понад ту сторону йшла, і я так подивилася, думаю, що, наче тут буде хто сяде. Ну, довго не тривало. Від лози до паски. Що? Там була така вибита вже яма. Я кажу, машина сяде і вона не виїде. Так воно ще й стало. Я таки хочу добратися до хати, а вони не пускають. Піду до міліції. У службі автомобільних доріг кажуть, що якраз хотіли ремонтувати міст. А ремонту він не бачив за усю свою півсотлітню історію. Про поганий стан переправи розповідають і ремонтники, і місцеві мешканці. А допоки змушені адаптовуватися. Я був в аварійному стані, і то він не різко впав, він вже багато років тут стоїть і в такому аварійному стані. Дорогу покриття файно положили, зверху закатали, а толку ніякого нема. А до моста ніхто не дивився. Машину поставив, перейшов по аварійному мостові. Ви розумієте, мені об'їжджати машиною. А об'їхати зруйнований міст можна трасами Жовква-Червоноград або Бузь-Клопатин. Богдан Упока, Юрій Олійник, 24 канал.